27 травня відбувся урочистий випускний учнів 4А класу Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Сумним і одночасно радісним був цей день. Радісним, бо діти подорослішали, закінчили перший ступінь навчання, перейшли до 5 класу. А сумним, бо вони прощалися з початковою школою, зі своїм затишним класом, в якому вони раділи і сумували, а частіше сміялися і веселилися цілих 4 роки. Як одна мить пролетіли ці 4 роки навчання. 4 роки вони разом піднімалися нелегкими сходинками Україну знань. Свято супроводжувалося віршами та піснями, у яких учні згадували перші кроки у навчанні, неслухняні палички та літери, дякували найдорожчим людям – батькам та вчителям. Вихованців із закінченням початкової школи привітала Ольга Висоцька, котра щиро дякувала їм за працелюбність, терпіння і наполегливість у навчанні, вручивши кожному подяку. На протязі 4 років мені пощастило дивитися на наших хлопців, мужніх, на дівчаток красу. Я вдячна за це вам всім, за те, що ви довірили мені навчати їх. Ну, і я думаю, що ми разом досягли певних результатів. Зі сльозами на очах вітали своїх дітей батьки, та які водночас щиро дякували вчителям за навчання та турботу. Цей день маленьким випускникам запам'ятається на все життя, адже це прощання з дитинством.